Жертви окупації. Українські районні суди почали визнавати бійців АТО і переселенців постраждалими від російської агресії. У різних областях уже визнали кілька десятків таких фактів. 17 серпня 2017 року список поповнився і вердиктом Самарського районного суду Дніпра. Заявником у цивільній справі стала мати військового, який загинув у 2014 році під Шахтарськом. Жінка просила визнати сина жертвою російської агресії. На ухвалення її прохання знадобилося два засідання суду. Протилежну сторону мало зайняти посольство Російської Федерації в Україні, але його представник не з'явився на жодному слуханні. 8 місяців витратив і переселенець із Луганщини Олександр, аби домогтися часткової справедливості. Внаслідок окупації чоловік втратив домівку, офіс і постійний дохід. У травні поточного року Сватівський суд Луганщини визнав його постраждалим від російської агресії. Тепер Олександр позивається вдруге. Необходимость таких исков. То есть это поэтапное доказательство. Первое, доказать то, что непосредственно есть факт российской агрессии. Второе, доказать сумму ущерба, которая была причинена каждому гражданину Украины, который потерял имущество на оккупированных территориях. В моем случае это дом, это офисные помещения, это работа, вот, это, скажем, те выплаты, которые я имел на той территории. Общая сумма иска больше 2 миллионов гривен.